слава вовишні Богу, мир людям на землі. Веселіться, браття, нині, бо Христос родився на сіні. У золоченій палаті, а в вертепі, в бідній хаті, Божий Син прийшов на світ. Ось веселімся всі разом нині, Христос родився в бідній ясній. Добрі маємо новини для дорослого і малого. Христос Вінний розпочалився, Божий Болій народився. А чи можу запитати, хто ви є, прошу сказати? Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки. А звідки, з якого роду? З українського народу. Ісус співаємо з того знайми. Скажіть, бо не знаю, скажіть мені, любі браття, з якого ви краю? Я козак із-за Дніпра, широкого лугу. Запорізька стара Січ впала в тяжку тугу. Довгі ночі, довгі дні Січ могилі спала, аж учора в небесах зірка засіяла. А я козак із-за Дніпровських вод, козацького роду. Перебув же мій народ не одну пригоду. Ми зібралися і підемо аж до Вифлеєму, свою долю розповіді, Богові своєму. Ось і я, ваш вірний брат, з України і Карпат, через гори, ліси, ріки, йду до того, що навіки буде мати честь і славу. Стану разом з вами в лаву. Гірше вже не може бути. Вже десяте покоління, як я двигаю каміння. А я біда, я ваша пані. Вас усіх я добре знаю. Я вас мучу, пригинаю, всі достатки забираю. Ані латки не лишаю. Я не дам вам працювати, добрі жити і процвітати. Все від вас я заберу і за вітром розпущу. Сію вам у душі страх, сила в мене є в руках. Забирайся геть, бідо, що ти мучиш нас на зло. Забирайся, не вертай, найщасливий буде край. Гендели-вендели, то, що має нам продати, то ще може поміняти. Застежте за старі пляшки, бо ночі нам коралики блискучі. Я тут всякий крам принесла. Є тут блюза, і кроватка, і кошуля, модна, гладка, і так далі, і так далі. Тютюн, самогонка, пиво, ану живо, ану живо. Є тут вас, людині, в року, дайте цигану по кроку. Гей, здорові! Розступіться, сервіру доклоніться. Що за шум, я хочу знати. Ану в шию всіх їх гнати, що за банда тут зібралась? Проти мене збунтувалась. Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час. І мале дитя в ліскині, мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть. Ось я смерть з косою, кожу вечір із росою. Не поможуть жодні штуки, як впадете в мої руки. І по вас колись прийду. Тепер ж Іру доскушу.
ти, Люба, зостав мене, я жити хочу, усю тебе його зумочу. Купишся від мене злоту, пропістину, пішли зі мною у тому вину. Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зо мною в пекло, ге, там нам з тобою буде тепло. Yeah.